О 8 ранку вмикається мій комп'ютер робочий і починаємо працювати дистанційно. Тепер робочий день Олени Клепи починається не у студії нового дня, а біля домашнього комп'ютера. Журналістка моніторить стрічки новин, відслідковує ситуацію в місті та дистанційно бере участь у виготовленні контенту телеканалу. Щоб вийти на вулицю та відзняти матеріали для сюжету, дотримується безпеки у рукавичках та масці. Побачила, що за вікном щось почало діятися, люди щось почали робити. Вийшла, просто запитала, дізналася, що це у нас намагаються зробити футбольне поле. І взяла камеру, просто пішла на вулицю. Спочатку взагалі з дому знімала декілька кадрів, а потім вже вирішила підійти, більше дізнатися. І таким чином от мене вийшов коротенький сюжет, який, до речі, набрав вже більше 6 000 переглядів. Маски Олена робить власноруч, адже придбати їх на початку карантину було складно. Перша виготовлена нею була з марлі, зараз шиє з іншої тканини на всю родину, говорить журналістка. Бідкаються, що немає пов'язок, будь ласка, шиємо. В інтернеті дуже багато різноманітних викроїв, можна зробити яку хочеш пов'язку. Для цього потрібно лише мати руки і гарну уяву і час. Складнощів після введення карантину викликало навчання 8-річного сина Олени – Едіка. Перші 2 тижні в школі не могли організувати дистанційне навчання. І, говорить Олена, доводилося розриватися між навчанням дитини та роботою. Зараз вже вони дають якісь посилання, дитина дивиться, все одно я сиджу поруч з дитиною. Ну, це, мабуть, коли він підросте, там буде вже в 5-6 класі, можна залишати самого. А поки що доводиться, звичайно, сидіти над головою. Розповідати, навіщо це йому потрібно, чому йому треба вдома вчитися. Знайшла час журналістка і на улюблене хобі. Олена професійно співає. Нині почала викладати свої відеороботи на сторінках соцмереж. Також записує дуети з іншими користувачами. Дистанція дотримана, пісня виконана. Золотавий вечір, повна тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині. Я намагаюся бути завжди позитивною і, враховуючи те, що заходиш в інтернет, а там стільки негативу, стільки люди бояться всього, якось хочеться навіть самому внести якийсь, ну, зробити якийсь внесок для того, щоб людина посміхнулася. Заспівала пісню, ти можеш сам заспівати, нікому не показувати, але все ж таки цікавіше почути якийсь відгук. Так? Одна людина відповіла, друга, наступного разу хочеться ще щось заспівати. Крім співів, відкрила в собі інші здібності – кулінарні. Якщо раніше витрачала по 3 години в день, щоб дістатися роботи, тепер Олена експериментує на кухні. Робити все в гарному настрої. Якщо є гарний настрій, то все обов'язково буде. Потрібно більше часу приділяти собі, своєму хобі, своїм якимось заняттям. В світі дуже багато чого цікавого і дуже багато можливостей, тим паче маємо інтернет, маємо комп'ютери, будь ласка, сидіть, розвивайтеся. Коли ще буде така можливість? Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.